Давай я тобі покажу літню лаунж-зону, яку ми нещодавно розробили у майстерні архітектури та дизайну інтер'єру Шалейка Architects. Тут є все для ідеального літа. Літня кухня з барбекю і барною стійкою на 3, обідня зона на 12 осіб, м'яка зона під перголою та кострище з комфортними кріслами. Ми використовували тільки натуральні матеріали – дерево, кварцит та піщаник, бетон, габіони і мармурова крихта. Все для максимального єднання з природою. Підписуйся, бо в мене є ще багато цікавих проєктів для тебе.